Букет пісень українською та словацькою мовами звучав цими вихідними для особливих гостей Закарпаття – дітей, які приїхали на оздоровлення з міста Щастя на Луганщині. Мені дуже подобався ваш концерт. Ми перший раз всім колективом приїхали в ваше Закарпаття. Нам дуже подобалось. Тут дуже багато різних міст, музеїв, гор. І от ми, коли приїхали, ми були дуже уставші, але ми не знали, що нас чекає впереді. Нам дуже подобалось, і ми з радістю сподіваємося, що це наша не остання поїздка в Закарпаття. Знаєте, дуже трудно виділити, що окремо подобалось. У мене родичі з Закарпаття, але тут перший раз. І природа класна, і люди хороші, добрі. Концерт теж, як вже сказали, дуже шикарний. Одно із доказательств, що у нас один із самих талантливих народів, чесно. Навіть у багатьох планах в Ужгород поступати. Понад два десятки учнів школи номер 1 з міста Щастя прибули на запрошення волонтерів Ужгорода, аби відкрити для себе протилежний куточок України – Закарпаття, пізнати край та познайомитися з його унікальністю. Приехали мы впервые сюда. Большое вам за это спасибо, за приглашение. Мы встретили столько добрых, открытых, доброжелательных, я не знаю, щедрых людей, которые нас вдохновляют настолько сильно, что нет слов просто. Сегодня мы приезжали к вашему фермеру, показал свои сады. Наши дети в захвате, это не то слово, это что-то неимоверное. Нам проводили экскурсию по Ужгороду. Мы были уже в музеях, в замках, мы были, ну вот везде, у нас нет ни секунды покоя. На концерте это просто спасибо огромное, огромнейшее удовольствие для наших детей, я думаю, это возможность увидеть что-то новое, это возможность, честно говоря, отвлечься. У нас очень мало возможностей куда-то пойти, а тем более куда-то поехать, а тем более так далеко, и увидеть что-то новое, познакомиться с чем-то новым. Спасибо вам большое. Атмосферною і душевною півтора годиною програмою з вокальними та хореографічними номерами радували гостей з Луганщини у Сторожницькому будинку культури. Зібрала одна спільна ідея і задум – це подарувати творчість глядачам. Нарешті ця зустріч з глядачами здійснилась, тому що довгий час ми всі були такі скуті, так? Ми не могли здійснювати свої ідеї, задуми, концертувати, гастролювати. І вітаючи в такий святковий день з Днем Конституції всіх українців і наших гостей, які завітали на концерт, просто хотілося подарувати таку святкову програму. У свою чергу музичне вітання подарували й гості з Луганщини. Заспівали символічну пісню «Україна – це ми». Цей посил – об'єднати Схід і Захід творчістю – став головним гаслом свята. Захід відбувся за підтримки Холмківської територіальної громади.